Добрий раночок, дорогі друзі! Сьогодні в нас дуже надзвичайна рибалка. Можна навіть сказати, святкова рибалка. Тому що сьогодні, по багаточисельним проханням наших шановних шанувальників, ми проводимо рибалку у самому серці Києва. На Русанівці, на Березняках і ось тут. Ось тут це, можна сказати, альма-матер мого дитинства. Багато тут часу я проводив ще в 70-х, навіть в 60-х роках прошлого сторіччя. Якщо хтось бачив оцю славнозвісну фотографію молодих хлопців, які ловили на поплавчаночку, на удочку, ось там під цим мостом, то там серед них можна знайти навіть і вашого покорного слугу. Тобто ми там, як то кажуть, починали. Дуже цікаве місце. Останній раз я тут ловив рибу, ну так приблизно років десь в 79-80 роках, не пізніше. От потім точно я тут не ловив. Тоді тут було цікаво. Але тої риби, яка тут є зараз, тоді не було. Ця риба карась. Карась, нахрена вона здалась. Ну, що саме цікаво, що про те, що тут ловиться карась, мені, як то кажуть, розказав наш славнозвісний оператор, ведучий і той, хто веде оце «Що на що клює я», Володимир Журавльов. А саме чому? Тому що він тут на Русановці живе. В нього тут така, так би мовити, мала батьківщина. І кожен день, коли не зайнятий на зйомках, він виходить на полусогнутих і бігає ось тут по каналу, нарізає круги, коли з своїм сином на велосипеді, коли відкривається сезон, катається тут на цьому нагребному човні, дивиться на фонтани. Ну і тому, як то кажуть, володіє обстановкою. І періодично він мені докладує там: сьогодні піймана щука, сьогодні пійман карась. Ну, а на днях каже, що людей зібралось багато, сидять матадори, кормлять, незвісно, що ловлять. Кажуть, що буває, заходить такий мордятий, здоровенний, величезний карась, але, як завжди, зібралися ми сюди, і воно зразу і похолодало. А коли воно похолодало, як ви знаєте, травень місяць холодний, карась і в'язь голодний, буде воно сьогодні клювати. Відомо тільки одному Журавльову, але він мені про це не каже. Зі снастей. Ми навіть не знаємо, на що тут зараз потрібно ловити, тому поставили і флет, і вбивцю карася, і потім, якщо я не побачу якихось таких рухів, да, то, може, навіть поставлю флетову, не флетову, а цю, ну, звичайну таку годівничку, і спробуємо ще половити на неї. Піймаємо рибу чи не піймаємо риби. В даному випадку це не важливо. Тому що чому? Тому що ми практично показуємо, як люди можуть вийти з дому, а тут живе людей багато, на Русанівці, на Березняках, навіть ніякого транспорту не треба. Вийшов собі. Якщо що, ось гастроном, один, другий, третій. Можна завжди набрати атрактанта, якщо вам не вистачить. Ну і продовжувати тут ловити. Дехто навіть не заморочується, а прямо ловить з оцих от лавочок, скамієчок, які тут розташовані по всій довжині каналу. Ми, звісно, відійшли трошки в угол, подалі від аматорів, щоб нас тут ніхто не чіпав, не трогав. От. Але все одно дуже багато знайомих, дуже багато шанувальників, підходимо, спілкуємось, зі всіма узнаємо, що на що клює, ну і так далі. Тобто це дуже такий олдскульний київський район. До речі, моя мама живе ось на Березняках, от. Ходить тут, часто гуляє, ну, а вона теж, як то кажуть, із київської інтелігенції, працювала в одному із науково-дослідних будівельних інститутів, які, власне кажучи, і будували проєктували, точніше, оці райони. До речі, трошки про Русановку можу сказати, що за генеральним планом, який був затверджений ще Хрущовим, тут повинно бути, був не тільки один канал, а дуже багато каналів, які йшли б ось так і ось так. Ну, це... Замість доріг
повинні були бути канали. Так само. Це коли Хрущов поїхав у Венецію, подивився і вирішив зробити ось Венецію в окремо взятому Києві. Да. Але коли йому принесли кошторис, вийшло так, що Хрущов сказав в своєму притаманному стилі: ідіть ви, хлопці, нафіг, і достатньо буде вам оцього одного канала. Ну, до речі, так воно і відбулося. Цікаво, красиво, кругом вода. Мені дуже подобається цей район. І не дарма, що Журавльов, як людина інтелігентна, теж цей район вибрала для свого життя і успішно проживає тут. Ходить в близлежачий гастроном і бігає по дорожці вокруг каналу. До речі, вечором, хто хоче взяти автограф у нашого славнозвісного «Що на що», може зустріти його саме тут, на біговій дорожці. Давайте вже рибачити. А можна тут зовсім не поспішати, бо покльовок сьогодні буде мало. До речі, взагалі, якщо вони будуть, я дуже буду здивований. Ну, а якщо ні, то, оскільки ми сьогодні не за кермом, я сюди приїхав на таксі, а Володя взагалі прийшов пішки, то ми можемо собі навіть дозволити сходити в гастроном, купити там якогось лимонаду там, ну і трошки тут посидіти, відсвяткувати. Трошки можемо тут шашлички підсмажити, ну таке. Це Русановка тут так заведено. Ну, як ми подивилися, риба тут є. Принаймні луска є. Я так не думаю, що тут хтось пішов, там купив десь рибу в магазині і почистив його на березі. Таке може бути, як то кажуть, для отмазки від там, таких строптивих дружин. Але це навряд чи. Тобто це карасьова лущина. І ось навіть, бачите, є і непогана. Ну, от. Тому все ж таки будемо сподіватися на вдалу рибалку. А на що ми сьогодні будемо рибалити? Сьогодні у нас на гачки буде білий хробак, пінопласт, пуфіки і, як то кажуть, наша радушія. Прикормка вже в нас замішана, але в майбутньому, якщо ми побачимо якусь динаміку, додамо ще там. Часник все ж таки ми не ризикуємо сюди досипати, тому що його можна приміняти тільки в тих місцях, де ви впевнені, що карась полюбляє цей смак чесника. Ну а тут ми не впевнені, тому що це ж інтелігенція, Русанівка. Ну і щоб не було цього амбре, поки що чесник тут застосовувати не буде. Час експериментів, час сподівань, час великих русанівських надій. Вон, бачите, яка пробка? Оце те, за що я недолюблюю лівий берег. Оце тут добре. Але ось кожен ранок ось так от тягнутися на цей міст, це щось страшне. Ото бачиш, яка у нас добра робота? Люди вон стоять в пробках, а ми вже на роботі. І ніяк в пробки не їдемо. А чому саме ми не їдемо в пробки? Тому що ми ще до пробки вже на робочому місці. До речі, дали воду, так тягне, навіть здуває в сторону кудись. Цікаво. Прийшли, до речі, води не було, це зараз її підкинули. Вон я навіть по сачку бачу. Ну, трошки він вже в воді. Ну ось так, друзі. Тобто, все добре на лівому берегу, все добре на Русановці, все добре на Березняках. Але ось, якщо виїхати звідси в часи пік, то потрібно відстояти ось такої черги
для заїзду на мост. І це не зовсім на всіх мостах. От. А ось на оболоні такого нема. Так, друже. Перша риба спіймана на каналі мною. І це у нас виявилося, що? Краснокрила плоскирочка. Це свідчить про що? Про те, що цей водойом ми вже перемагаємо. Ну що ми будемо з нею робити? Відпустимо, так? Да? Ну відпустимо, так. Да. Ми ж там не якісь там звіри пакувати тут плоскиркою свої мішки. Бачите? Тракторець їздить і прибирає. До речі, зверніть увагу, дуже чисто на каналі. Жодного мусора я не бачу. Ну, от, так, оце я можу сказати, що це порядок. Раніше тут срача вистачало. А зараз, бачите, он їздить тракторець, збирає там весь цей мотлох. І так воно тут чистенько, приємно сидіти. Люди гуляють, багато людей гуляє. Горить палає техніка ворожа. Техніка ворожа у нас фідер Володі Журавльова. В нього теж було спрацювання, і зараз я теж тащу рибу. І знаєте, що це за риба? Така ж сама. Ні! О, це сінець. Ну яка ж вона така сама? Ні, це червонопіра плоскирка. Але бачите, в чому різниця між Володіною і моєю? Моя крупніша. У твоєї дуже погана фігура. Дивись, вона якась зовсім незграбна, вона така не яскрава. Навіть вираз обличчя в неї такий досить тяжкий, да? Ну це ж таке. Що, ти будеш її на тараньку забирати? Та ні, вона ж замала. Як замала? На плоскирку нема мінімального розміру, можеш взяти в мішок свій. Серйозно? І в тебе буде таранька. Серйозно? Так що береш, да, буде таранька. Будеш з ліквідом її пити потім, якщо що. Ну давайте візьмемо. Бо це перша. Беру тільки за того, що вона перша. Ну, і добре. до речі, ви сказали поставити жовтий пуф. Да, бачиш, це І не він пуф, а спрацював. просто пінопласт. Ну, пінопласт. А ми її, не знаєш, ми її не в садок запустимо, у нас є акваріум. О, Ми її точно. запустимо в наш акваріум. Давайте. От. І подивимось, фартовий ти будеш на почин чи ні. О, бачите, і там вона буде собі плавати, Жити. ниряти. Молодець, Вова. Дякую. Друзі, а в мене поважна причина. Як і в 76-му році за мною прийшла мама. Вона завжди мене забирала з рибалки. Мамі зараз 88 і знову мене забирають з рибалки. Так що ти вже давай тут
Ви мені хоч прикормку лишите, Олег Анатолійович? Ну, Знаєте, як коли уходив і м'яч забирав, то я вас питаю, ви мені хоч прикормки лишите? надо, забирай. В порядку винятку забирай. Дякую, Ну, а дякую. ми з мамою поїхали, а ти давай тут поши. Двигай рибний процес на висоту. Жанна Нікіфоровна, дякую, що в мене буде хоч трошки тихіше на рибалці, що ви його забираєте. Дякую. До зустрічі. Пока. О, ну карась, Олег Анатолійович. Не такий, як ви вмієте, але карась. Але де? Практично під самим твоїм домом, Ну да. а не десь там. А ми їздимо кудись. Отак, люди. Можна нікуди і не їздити. І тут піймаєш 2 здорових карася на закуску порася, дубль 3. Ось так, друзі. Навіть чайку не попив. Пройшло 3 тижні з того моменту, як ми були ось тут. Було холодно, була висока вода, і була моя мама, яка не дала мені толком порибалити. Тільки в нас щось прийшлося прорисовуватися, прийшла мама і як у дитинстві забрала мене з рибалки, сказала, досить, пішли їсти якогось бограча. Ну, з мамою я сперечатися не мог, тому прийшлося цю зйомку сматувати і валити звідси к чортовій матері. Пройшло 3 тижні, рівень води скатився приблизно 3 метри. Да, не менше. Пройшла ковшинка і навіть такого карася тягнути було досить складно, але у нас вже є досвід попередніх рибалок, коли ми не через такі кущі протягували і не таких карасів. Тому це нас не здивувало і не зупинило. І перший карась своєчасно опинився на березі. Ну, він клюнув настільки швидко, що наш славнозвісний оператор Володимир Жальов ще не проснувся, і поки він там настраював свою цю камеру, карась вже був практично запідсачений. Ну, нічого нового. Ловимо на вбивцю карася і флет. От кожен раз іде такі змагання між народним олдскульним вбивцею карася та спортивним флетом. Ну, поки що 3-0 на користь олдскульного вбивці карася, але флет часом теж себе непогано показує. Трава вийшла, це добре. Кувшиночки, рослинки. Бутилочки. О, і от саме на що хочу звернути увагу. Ось на ці пляшки. Русановка і Березняки – це історично 2 таких інтелігентних райони, куди переселяли людей з центральної частини Києва, коли розмінювали комунальні квартири. Ну, це, мабуть, останній раз, коли ми сюди серйозно прийшли на рибалку, і ціль була тільки одна – показати, що навіть тут, у цьому, так би мовити, ну не знаю, каналі, да, теж можна піймати 2 здорових карася на закуску порося. Одного ми піймали, ну якщо піймаємо ще одного, будемо вважати, що
наша рибалка відбулася. А якщо ні, то поставимо на залік тих плоскірок, яких ми наловили того разу. До речі, ми тоді теж без риби не вийшли. Да, і це просто, що було дві такі події, які нам не дали тоді набомбити мішок риби. Але, до речі, до нас підходив один корінний русанівець, який показав нам 2 здорових карася, яких йому в той день вдалося таки піймати. Ну і всі ось чекають на 2 здорових карася на закуску порося. Ви звиняйте мене, будь ласка, за цю тавтологію, але в мене якесь там рибальське слово паразит там причепилося, якесь таке вираження. Да? До речі, моїх от таких от всяких прислів'їв дуже багато гуляє по Дніпру. І це те, що мені якось я щось придумав і воно пішло в народ. Ледь не вбився. Хоч воно мені глаз буляти не буде. Воно перед глазами, перед очима тут воно лежить, і я не можу на це срач дивитись. Не бросайте в воду ці пляшки кляті. Я б взагалі заборонив би пластик. Пийте зі склянок якихось, з банок нарешті. Тільки ось цей пластик, це, до речі, позорно. Тільки практично 2,5 літра. Краще 100 грамів атарктанту візьміть, чим оцього. А вже п'єте, так хоч не бросайте. Взагалі потрібно пиво пити з кухолів десь в якомусь барі, в пивбарі. А тут це не йде, це не формат. Щось каси мовчать, і компостери не стучать. Буду змінювати дистанцію. Спробую кинути далі, ближче, пограюсь з дистанцією. До речі, я тут сюди ходив відшліфовувати майстерність на броски. Ми ловили рибу на бородку, судаків. Потрібно було досить далеко закидати. І ось я виходив сюди на Русанівський канал і тут учився кидати на дальність. Ну і в мене туди аж за дерева кудись залетало. Це сталічним прутом. Це на проспект? Ні, на проспект ні, туди, на травичку туди, на верхню. Ну, до речі, я скажу, що на сталічку, де на кльовно-бородочний прут, пружина в мене була така з-під телефона, щоб можна було там в мороз рибалити судака на бородку. Так в мене воно аж туди залітало. Таке. Так взагалі фідерна зона для змагань, вона там на виході з каналу. Ми туди спецом не поїхали. На вході, то вхід в канал. Вихід ось отут. Ви що, не розбираєтесь чи що? Це взагалі воно тут може сосати і так, і так. Ну так. Коли вода піднімається, воно тече йде туди, а коли падає, воно туди. Ну так. Такий сообщаючийся сосуд. Переброшу вбивцю карася. Навіть коли просто так тягнеш, вже за кушти чіпляє. До речі, все розмило. Добре, що я перебросив. Буду знати, буду потрошки частіше перезабрасувати. До речі, і пінопласт кудись подівся. Цікаво. Точніше, не зовсім цікаво. Це мені не подобається. До речі, бачите? Невеличкий лайфхак. Гачок на вбивці карася, не знаю чому, але краще ставити саме такий жовтого кольору, золотий, якщо хочете. Не знаю чому, але карась його реагує як на якусь мормишку.
От. Тобто, якщо ви ловите на вбивцю карася, рекомендую. Володя у нас людина така південна, йому байдуже де сидіти там. Хоч тут, хоч на Айданілі, хоч на Гурзуфі, хоч на цьому, на Ведмідь-горі. А мені не байдуже. Я хвора людина похилого віку, тому щоб тут не надриватися, бо спека така досить серйозна. А там тіньочок, який на диво ніхто не зайняв. Тому Володя каже: Олег Анатолійович, давайте перейдемо туди. Все одно він так, що тут є клює, що тут клює. Ну, великої різниці нема, тому нехай буде тіньок, як ти захотів. Вирішили не мучитись на сонці. О, до речі, клює. Слухай, непоганий карась. Треба ж таке. От тобі і перейшли. От що, як він тягне кусти. О! А ну давай по нашій схемі. Тримай пацаку. Капець. І знімаю, і виважую. Не ний! Ти і так сьогодні запізнився. Ну ось так, змінили місце. Виявляється, що? Вирішили там на спекі на сонці не сидіти, перейти в кущі. До речі, цього дерева в 76-му році, коли я там рибалив, не було. Звідки воно тут взялось, не знаю. Ну і ось так була одразу ж, була тут покльовка, одразу ж. І після цього клюнув оцей карась. Практично скільки? Це практично другий закид. З першого закиду було клювання, поки я тут бігав, переміщався. З другого такий карасіус-карасіус. Друзі, ну це дійсно хоч і не дамба, але дивіться, карасик зовсім навіть такий нічого. Клюнув, вбився, повів туди в очерет, в кущі, ну його напролом протягнув. До речі, Володя тут дуже багато попрацював, він підсакою поработав, він фотоапаратом поработав. Дуже
це було важко його тягнути, бо він одразу ж рванув у кущі. Прийшлося його тягнути на пролом. Зразу кажу, у нас вже є досвід лову карася в такому очереті. Ну це не це головне. Головне, що його знімав, підсачував, все це робив Журавльов. Він стільки завжди роботи у нас тут виконує. Дякую. Він зараз піде на токарному верстаті, якусь там виточить деталь. Потім візьме відбійний молоток, піде в забой, трошки вугілля подобуває. Два здорових карася на закуску порося. До речі, Володя, як ти хотів, план виповнив, може ти за кавою. Ніжна пластилина. Взагалі це така дурниця. Привчили цього карася к цій хренобдені. І зараз мучається, лови на неї. Добре, що хоч з пінопластом. Який ви придумали, так? Який придумав я, да. Я не знав, що з нього таку порнографію зроблять. Все далі і далі ми відходимо від класичних снастей. Ну нічого. Ще трошечки відкриється набережна. І ось тоді наша Скріпочка заграє, так? Да, тоді ми пам'ятаємо ваші фідерні ці Примочки. примочки-мочки. Як добре бути олдскульним рибалкою. Кущі, не кущі, не можеш кинути зверху, кидаєш праворуч, ліворуч, з боковий кидок. А деякі славнозвісні спортсмени, коли попадають ось в таку нештатну ситуацію, і коли із-за голови не можна бросити, бо кущі, і починаються такі розкаряки. А ми вміємо бросати практично з будь-якої позиції. Хо-хо-хо! І знаєте, що це? This лещ. А я думав, це бікфіш. Це лящ, який клюнув на Русанівському каналу.
Тобто вже пішов лящ? Та, бачите, лящ пішов. Іди, лящ. Може, доростеш. Ну, ось так. Пішли лящі. До речі, на лящові гачки. Ну, трошки... Все працює. А? Все працює. Працює, так. Да. Тут працює. Я до пінопласту додав трошки пуфіків цих. Ну, на пуфік пішла дорогиза, звісно кажучи. Ну, нехай, лящ це теж риба. Тобто в той раз ми скільки піймали? 2. О, і все, ні, тоді була плоскірка. Тобто ми вже піймали 3 різновиди риби за 2 рибалки. 2 здорових карася, 2 красивих плоскірки і ляща. Хто скаже, що це не лящ, нехай перший кине в мене камінь. Вон, бачиш, які качечка з селезням плавають. Цікаво, тут взагалі природа чудова. До речі, от я кажу, все ж таки місце міняється. При радянських часів ось так от би ця качка б не плавала, вже б жлоби би її би тут з рогатки би присандали. Зараз все ж таки, бачите, трошки культурніше стало. Так, ну що, набридло тут сидіти. Вона клює. Кльов тут тільки зранку. Тобто все розраховано на те, щоб люди сюди приходили до роботи або зраночку, як то кажуть, на фізичну зарядку, вилавлювали 2 здорових карасів і йшли снідати. А потім там кому на роботу, кому лягти відпочивати, це пенсіонерів стосується, ну або кому що. Або журавльову йти в 11 годин вже, як то кажуть, час бика, самий час. Подивимося наших карасів. До речі, карасі досить гарні. О, це менший. Дивіться, який. А? Класичний карась, більше, ніж ладоня. Вон, бачите, практично такий. О. Ну що, нормальний карась. Такого ще піймай. А цей взагалі. О, іклан який. О. Дивіться, який гарнюня. Таких карасів під домом піймати, от я скажу так. До речі, ці 2 карасі, їх вистачить пенсіонеру з'їсти спочатку одного, а через декілька днів і іншого. От. Тобто зараз завезу я їх мамі, і мама там собі буде їх по черзі приготовувати. 2 здорових карася на закуску порося. Ну, тобто не дарма мама за вами заходила, так? Да. От. Такі от карасі у нас. Ну і фото в Інстаграм.